Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаємо вас, шановні радіослухачі, на часі «Тема дня» перед мікрофоном Вікторія Сидоренко. Темою сьогоднішнього дня є ювілейний 20-й всеукраїнський диктант національної єдності. До його написання долучилися всі охочі. Серед них і дніпрянка, яка кожного року бездоганно пише такий диктант, отримує нагороди. І цей ювілейний диктант для неї не виняток. Це аспірантка кафедри української літератури Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончарова. Вчора Юлія Резніченко. Вітаю вас, Юлія, в нашій студії. Вітаю. Перше питання, звичайно, до вас, Юлія. Які враження після написання, тому що дуже багато змін? Так, вітаю ще раз усіх слухачів радіо. Справді, враження були неймовірні, тому що вкотре вже мала змогу долучитися до цього флешмобу, до цього процесу написання. І вкотре проникнутися цією атмосферою рідної мови – і почувши диктант, звісно, його записати. Тому враження лише позитивні. Скажіть, якщо порівнювати із минулим диктантом? Якщо спробувати порівняти, то мені здається, що були деякі аспекти все ж таки ускладнюються. Хоча, мабуть, це правильно для того, щоб ми, щоб наша грамотність вона зростала, і щоб дедалі з наступними роками ми вміли писати більш складні диктанти і розуміти більш складні конструкції. Скажіть, Юлія, за минулий рік за диктант ви отримали нагороду? За минулий – ні, але попередні два роки в мене були переможні, і отримувала я призи від Українського радіо, тому сподіваюся, що в цьому році вдасться знову здобути перемогу і бути в числі тих, хто напише диктант без помилок. А скажіть, Юлія, взагалі, як впливає всеукраїнський диктант на носіїв української мови? Я вважаю, що цей процес, він об'єднує тих, хто вивчає мову або вивчає її професійно, або просто цікавиться розвитком мови. Тому він має лише позитивне значення, і це така своєрідна атмосфера єднання навколо мови, вона сприяє лише згуртовуванню нас навколо цього важливого питання. Чи не видався вам диктант трошки завантажений? Чим саме завантажений, на вашу думку? Щодо завантаженості, то сьогодні вже я чула таку думку про те, що Іван Малкович, як творча людина, як людина, яка мислить багатогранно, а не якимись короткими конструкціями, додав до тексту диктанту багато таких складних конструкцій, зворотів, ускладнених речень. Очевидно, саме в цьому і полягала певна складність. Хоча за правописними нормами великих складностей там не було, як на мене. Тобто доступність була і як для викладача майбутнього, так і для школяра або студента? Так, мені здається, що були і складні моменти, але були ті моменти, які давали змогу перевірити свій рівень грамотності усім охочим. Тобто комфортний був диктант для того, щоб мали змогу проявити себе різні учасники. І в цьому, безперечно, його позитивні якості. Юлія, скажіть, будь ласка, а як вам прочитання диктанту акторкою Римою Зюбіною? Цей процес був доволі незвичним, одразу скажу. Але все ж таки цікаво було почути іншу манеру виконання диктанту, його прочитання. Тому теж був такий цікавий досвід. Не скучали за Аврамонком? Я думаю, що ми ще почуємо диктанти від Олександра Авраменка, тому чекаємо на них теж. Дякую. І скажіть, будь ласка, якою була ваша підготовка до написання диктанту? Під час підготовки я, звісно, повторювала і правописні норми, і норми синтаксису, пунктуації, тобто розділові знаки, і те, як правильно писати слова разом чи окремо. Тобто спиралася на ті основні норми, які ми завжди використовуємо, коли пишемо диктанти. І, безперечно, повторювала ті норми правописні, які зараз зазнали змін. А скажіть, будь ласка, як будете надсилати? В електронному вигляді чи поштою? Планую надіслати в електронному вигляді. Добре, що зараз з'явилася така можливість. Раніше її не було, але зараз ті, хто не має змоги, наприклад, дістатися пошти, а зараз в карантинний час, скажімо, це пов'язано із транспортом або ж з іншими перешкодами, то це лише позитивна, як на мене, тенденція до того, що
різні слухачі мають змогу різними способами надіслати свій диктант. Текст диктанту оприлюднять на сайті Українського радіо 11 листопада об 11 годині. І Українське радіо подарує набір книжок тому, хто напише без жодної помилки. Скільки це буде людей, дізнаємося, мабуть, через місяць, через два. Так, зазвичай це процес такий тривалий, тому що перевіряють диктанти, ціла команда їх перевіряє, але диктантів багато, і з кожним роком їх усе більше. Тому цей процес доволі довгий у часі, але очікування, воно все одно зберігає інтерес до цієї події. Так, інтерес до цієї події, але і якийсь магнетизм. Це таке тримає, так? Що ти долучаєшся до якогось такого культурного флешмобу, називають вже 20-й ювілейний диктант національної єдності. Мені здається, справа в тому, що це така подія, до якої може долучитися кожен, тому що писати ми вміємо усі, тому це наша така здатність, яка не вимагає особливих там додаткових зусиль. Але водночас вона потребує багатьох мисленнєвих зусиль, багатьох знань, обізнаності в різних сферах життя. Сьогодні згадували в диктанті і тексти літературні, і постать, яка пов'язана з наукою. Тобто вимагає певної ерудиції і водночас ґрунтовної підготовки мовної. Тому, мабуть, людям цікаво спробувати, от як вже, чи зможу я, наприклад, повністю написати правильно, або ж чи зможу я припуститися помилки якоїсь, потім її виправити. Тобто це така певний аспект змагальності в цьому є. І я думаю, що він теж спонукає українців і в Україні, і поза її межами долучатися до цього процесу. Скажіть, Юля, а що дає знання, усвідомленість того, що я написала всеукраїнський диктант без жодної помилки? Помилки, як правильно? До речі, правильно, наскільки я знаю, правильно наголошувати і так, це слово має подвійний наголос. А щодо того, що дає знання, усвідомлення цього, так, то, на мій погляд, це дає таку впевненість в тому, що те, що ти вивчаєш цю мову, те, що ти присвячуєш своє життя їй, ти робиш це недаремно, і це, знову ж таки, спонукає до подальшого вдосконалення, тому що тривають зміни, мова – це живий організм, який постійно розвивається, тож потрібно навчатися мові щодня. Хочеться, щоб на завершення програми ви дали якісь свої рекомендації, що потрібно, на вашу думку, щоб грамотно писати і розмовляти? Мені здається, що основними такими критеріями, які допоможуть у вивченні мови, є читання літератури як художньої, так і наукової з певної сфери, або ж просто задля естетичного задоволення, а також слухати українську мову, живе мовлення, наприклад, радіо, телебачення. Зараз дуже багато можливостей для цього з'явилося. Тому і вивчати мову, і спілкуватися нею, обов'язково застосовувати її в своєму повсякденні. Це все сприятиме нашому вдосконаленню і нашому об'єднанню навколо мови не лише в день диктанту, а й повсякденно. Дякую вам, Юлія. Нагадаю, шановні радіослухачі, що сьогодні до нас в студію завітала аспірантка кафедри української літератури Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара Юлія Резніченко. А ми не прощаємося з вами, а слухаємо далі наших гостей, які перебувають на телефонному зв'язку з Українським радіо Дніпро. Шановні радіослухачі, зараз на зв'язку з нами громадська діячка, поетеса, відома блогерка Дніпра Наталія Гейман. Вітаю, Наталію, у нашій студії, хоча й віртуальній. Доброго дня, рада знову чути вас і шкодую, що це не відбувається прямо в вашій студії. Ой, ви не уявляєте, як ми шкодуємо, що ми ніяк не можемо вас тут побачити і поговорити з вами. Але є такий телефонний зв'язок, він чарівний, і тому сьогодні ми на цьому зв'язку з вами. Наталію, скажіть, будь ласка, ви писали всеукраїнський диктант національної єдності?
Ні, так стається останніми роками, що я не пишу диктант, я його частіше диктую. Спочатку це було на українському подвір'ї в духовно-культурному центрі, потім це було в одному з ресторанів Дніпра, в якому ми проводили своє засідання українського розмовного клубу. Так що я зазвичай диктую. І цього року якось теж не склалося, ну, враховуючи якісь там, не знаю, мої певні особисті моменти по роботі. Але я його чула і дивилася, як його пишуть. Наталя, ну як тоді не запитати у засновниці мовного клубу у Дніпрі думку, як впливає взагалі всеукраїнський диктант на носії української мови? Насправді це дуже, дуже потрібна річ, і цей момент, який не можна не відзначити. Насправді всеукраїнський диктант, він і називається всеукраїнський диктант єдності, він об'єднує людей, які шанують і цінують українську мову, мову нашої держави. Адже, ну, як ми ще можемо відзначити цей день і це свято, крім як не скориставшись рідною мовою, отак от публічно і всі разом. Тому це такий дуже достатньо цікавий експеримент, достатньо цікавий, не знаю, екшен для декого. Я бачила, як сьогодні, наприклад, всеукраїнський диктант писав і прем'єр-міністр країни, і багато там народних депутатів. Тому це таке випробування і єднання української нації. Так, в диктанті ми єднаємося, а от чи об'єднує нас мова? Дуже це прикрий момент, який так само не можу не відзначити на сьогоднішній день, і це дуже мене засмучує, що мова стала якимось таким каменем спотикання, який чомусь раптом почав роз'єднувати людей. Адже насправді проблем мовних немає ні в кого. Якщо ви будете говорити там українською мовою там в Дніпрі або російською мовою у Львові, наприклад, ну дуже рідко ви зустрінете когось, хто буде там, не знаю, агресивно до вас ставитися. Проте люди чомусь вигадали собі цю проблему. Замість того, щоб шукати точки дотику, ми шукаємо те, що нас роз'єднує. Дуже прикро, що цим роз'єднувальним фактором сьогодні стає мова. Хоча насправді, як я вже сьогодні написала невеличкий допис про те, що спочатку було слово і, ну, цитата із Біблії, так? І слово завжди слугувало світлом для людей. І українська мова ніколи не була мовою ворожнечі і агресії, насправді. Це мова любові, мова гарної поезії, мова прекрасної прози, мова гарна, мова... Ну, я не люблю, коли, до речі, говорять солов'їна мова, але це мова людей, які люблять свою країну, люблять свою мову і поважають інші мови. Наприклад, я спілкуюся і російською, і українською мовою, і не бачу в цьому жодних проблем. Якби я знала добре англійську, я би ж говорила і англійською. Але, на жаль, так не є. Наталю, коли ви саме усвідомили, що ваша мова гарна? Ну, напевно, це сталося в році 96-му, мені тоді було 14 чи там 15, коли я побачила і почула фестиваль «Червона рута», коли там виступали і Руслана, і, здається, «Танок на Майдані Конго», і «Океан Ельзи», там були перші виступи. І тоді мені стало цікаво, ну як так можна? Я завжди говорила українською, в мене родина така білінгвістична, то і мама в мене російською, батьки, ну і батько, і дід з бабою українською. От. І я могла говорити і тою мовою. Але от коли я почула справді гарні пісні українською, я зрозуміла, що я, по-перше, хочу бути вчителем української мови, щоб вивчити досконало цю мову, рідну мову, і, по-друге, щоб навчити інших. Це в мене була така ідея фікс ще тоді в підлітковому віці. От, напевно, десь в підлітковому віці, да, я усвідомила, що українська дуже гарна і що це моя рідна мова. А скажіть, Наталю, у вас є улюблені слова українською? Найбільш вживаніші, можливо? Ну, ті, які я, наприклад, вживаю на сьогодні, це там, не знаю, кохання, щастя, там пестити. Багато безліч українських слів, які мені пліч-опліч. Це те, наприклад, чого мені би хотілося сьогодні бачити в суспільстві, коли люди, які поважають цю державу, які в ній народилися або не народилися, але люблять її, стояли пліч-опліч в ім'я інтересів цієї держави, в ім'я власних інтересів в цій державі і за те, щоб
ми були єдною нацією України. Я хочу, щоб ви у День української писемності і мови порадували наших радіослухачів своїми прекрасними віршами. Як вони у вас народжуються такі? Та не знаю, я колись розповідала, що народжуються з якогось слова, з якоїсь думки. Ну от одні з останніх, з крайніх, народилася, я йшла парком на Алеї Героїв, і така бабуся пішла мені на зустріч в масці, ну адже зараз карантин, і от вона просто зайшла в калюжу і почала, як мала дитина, стрибати в тій калюжі. От, я думала спочатку, що вона миє там свої там мешти, але насправді виявилося, що вона просто тішилася у такій калюжі осені, там гарним листочком. І я от її побачила і собі написала такий вірш. От, уявила собі, що це бабуся, це просто осінь. Варила каву на сніданок з цинамоном та гвоздикою. З туману виходила вранки дівчинкою сонцеликою. Бігла на вулицю в прохолоду старовинними сходами. А дорогою на роботу купувала квіти, жартувала з перехожими. На вечірніх вулицях, мокрих від дощу, в світлі фар та під музику міста, танцювала вальс, сміялася до схочу. Збирала червоне і жовте листя. І вже вдома під картатим пледом гріла пальці полум'ям ароматних свічок. Так душа осіння під промоклим небом. Ключ від літа вішає на гачок. От. Чудово. Яка прекрасна у нас мова. І у вас. А ще, будь ласка. Ну, таке, знаєте, вибори, і часом такі приходять думки про те, що відбувається навколо нас. А що я роблю в цьому місті, де сонце з'являється раз і чекає Різдва? Люди пафосно урочисті збирають вчинки в своїх жнива. Що мені треба у світі цьому? Холодних яскравих вітрин. В квартирах вартістю у мільйони. В світі умовностей та доктрин. Простір розпечений криками, злобою. Добро задихнулося вихлопними газами. Складними формами говорити не звикла я. І не підкоряюсь жодним наказом. Ну, це, звісно, не заклик там не підкорятися і так далі, але... Це ваша особиста, так. І воно має право звучати, звичайно. Якось так живемо. І, ну, насправді, от я сьогодні їхала, читала багато коментарів там з приводу і останніх подій там в Дніпровській політехніці і так далі. І дуже прикро, що люди не розуміють хоча б елементарного про використання української мови, та адже є закон. І як би ми не ставилися до мови української, так подобалася вона нам, не подобалася, які би ми погляди не поділяли, політичні там чи ще якісь, існує закон. Хоча б заради закону, який ми маємо виконувати, щоб жити в правовій державі, і щоб вимагати від інших, не знаю, правового ставлення до нас, ми маємо виконувати всі закони, ми маємо шанувати мову. Але, Наталю, і цей закон піддається сумніву, тому що Конституційний суд України розглянув подання щодо конституційності закону нашого про забезпечення функціонування української мови як державної. І тоді як, в якій країні ми живемо, якщо піддається під сумнів основний закон держави? От, власне кажучи, тоді я би не то, щоб радила, там, не знаю, я би зверталася до Конституції. Поки що Конституцію, слава Богу, в нашій країні не піддають сумнівам. І в Конституції вказано, що основною мовою України є українська. І тут жоден конституційний суд, жоден президент, жоден політичний діяч, ну, не має права просто ніякого морального піддавати сумніву. І на завершення, ваші побажання радіослухачам українського Радіо Дніпро. А можна я вірш скажу? Залюбки. Кожному місту потрібен герой або героїня, щоб жити спокійно. Місто і люди. У кожного своя роль. Кожен вивчає репліки, ходить граційно. Крок лише в сторону – розстріл. Маски злітають на раз. Вічно забруднений простір, виданий вчасно наказ. От твоє місто велике, повне багна й гівнюків. В масках хворобах безлике, плодить брехню й бастрюків. Згадай, що герої вмирають, що шанси даються лише раз. Стирається все, забувають, як виданий вчасно наказ. Ось твоє місто чекає героя або героїню, щоб жити спокійно. Сценарій готовий, не зайняті ролі,
актори ж затялися в війнах. Я бажаю, щоб радіослухачі, українці, дніпряни все ж таки стали героями для свого міста, для своєї країни або хоча б для своєї родини. І були чемними, щасливими і, головне, здоровими. От, всіх вітаю з Днем української писемності та мови. Будьте гідними синами і доньками нашої прекрасної, красивої країни. Дякуємо вам. Нагадаю, шановні радіослухачі, щойно з вами спілкувалася громадська діячка, поетеса, відома блогерка Дніпра Наталія Гейман. Зараз, шановні радіослухачі, ми зателефонуємо члену регіональної спілки письменників Придніпров'я, відомій письменниці, поетесі Зінаїді Грушко-Колінько. Вітаю вас, пані Зінаїдо. Навзаєм, вітаю вас і всю Україну, і не тільки Україну, бо сьогодні всіх українців об'єднав диктант. От, я з задоволенням його писала. Правда, в мене не вийде його відправити, бо нема нікого близько, хто б цим зайнявся, а я сама ж не виходжу. Я задоволена і текстом, і темпом. Я б сказала, що трошечки якби повільніше було, ну та це ж для таких уже, як я, може, а для молоді, я думаю, нормально. От. А скажіть, будь ласка, текст не був завантажений сильно? Власними назвами? Текст в основному був завантажений розділовими знаками. І я думаю, що і там деякі слова такі, що от нові з'явилися в новому правописі. От, ну, я їх знаю, і мені це було неважко. Я думаю, що не основне у тому, хто писав диктант, щоб написати без помилок, а основне прийняти участь і відчуть українськість всього світу у цей день. Це дуже важливо. Пишемо диктанти, грамотно висловлюємося, але не розмовляємо українською мовою. От в чому біда. Це дуже шкода. Шкода. Так воно і є. Такі міста, як Дніпро, і Харків, і та й Київ. Поки ще була можливість, їздила в Київ, там теж рідко почуєш українську мову. Ну, в селах українська мова, хоч вона трошки на суржик дуже похожа, от, ну, все-таки нею користуються і в побуті, а у містах вона ще не зайняла достойне місце. Треба б нам думати про те, що з чого почалася війна на Сході. З чого? Що Путін пішов захищати російськомовне населення. От треба кожному про це подумати. Чи не стоя нам перейти уже на українську мову всім, починаючи від керівників і закінчуючи рядовими громадянами нашої країни. Дякую. Нагадаю, шановні радіослухачі, що щойно на телефонному зв'язку з українським радіо Дніпро була член регіональної спілки письменників Придніпров'я, поетеса, письменниця Зінаїда Грушко-Колінько. Зараз, шановні радіослухачі, на телефонному зв'язку з українським радіо Дніпро, учасник бойових дій АТО Павло Дінець. Вітаємо вас, Павле, у нашій віртуальній студії. Доброго дня всім. Скажіть, будь ласка, Павле, ви цього року долучилися до написання всеукраїнського диктанту єдності? Так, і не лише я сам. Там, де я усіх навколо себе закликаю, заохочую. Цього разу я весь свій колектив, а працюю я зараз у позашкільному навчальному закладі, міський дитячо-юнацький центр «Бригантина». І от ми вирішили всім колективом педагогічним написати. А раніше рідню всю свою заганяв за стіл, давав ручкою папір, так що розповсюджуємо цю традицію прекрасно. Вже більше 10 років практикую. А скажіть... Цього року важкий був диктант у написанні? Ні, ви знаєте, цього року мені здалося, що не такий важкий, як був торік. Ну, якось мені легше він дався. Можливо, що від світлого письменника, від Івана Малковича. Читала Рима Зюбіна. Сподобалася вам? Прекрасно, так. Її голос, я постійно слухаю наше радіо, і я вже зріднився з цим голосом, і просто прекрасно, що такі актори і люди прекрасні. Я знаю її як громадянина, як волонтера.
волонтерку, прекрасна людина, і прекрасно, що саме вона читала. Все прекрасно було цього разу. Скажіть, будь ласка, як будете надсилати свій диктант електронкою чи поштою? Одіслав уже, я особисто я одіслав, ще мої колеги там перевіряють себе, а я вирішив себе на бліц такий перевірити. Все ж таки філолог в минулому. Так. Я написав зразу, от як на душу лягло, і так зразу в тому ж варіанті і відправив. Чи впливає всеукраїнський диктант єдності на носіїв української мови? Ви знаєте, про нього вже говорять. Навіть ті, хто чомусь ще боїться, не бере участі, але все одно він уже став культурною традицією нашого суспільства. Про нього вже говорять. Він уже став частиною нашого культурного життя. Це прекрасно. І ще більше і більше, сотні тисяч повинно, щоб долучалося, не боялися. І буде все гаразд у нас тоді. А можете, Павле, дати рекомендації, як правильно, грамотно писати і розмовляти? А отут я скажу, не треба себе заганяти в рамки, от лише правильно. Мені дуже запали в душу, в серце, от і в пам'ять слова Володимира Жаботинського. Це один із фундаторів сіонізму. Так от він колись писав про подібний випадок, як тільки постала держава Ізраїль. Один професор намагався читати лекції уже там, на батьківщині, відновлені своїм студентам, які з усього світу з'їхалися, читати на івриті. У нього це не дуже виходило. Це можна назвати так по-нашому суржиком. Студенти, деякі радикально настроєні, почали з нього там чи кепкувати, чи тиснути на нього. От він зламався морально і знову перейшов на англійську. А от Володимир Жаботинський писав, не треба цього робити. Нехай людина по кроку, по маленькому кроку спершу робить, але вона буде постійно йти. Головне цей шлях не припинити людини до рідної мови. Не треба сміятися, не треба соромитися в собі, що там може якесь слівце ще російське чи якесь інше вискочить. Ні. Йти. Кожен день працювати над собою. Кожен день, щодня. Дякую, Павле. Нагадаю, шановні радіослухачі, що щойно на телефонному зв'язку з українським радіо Дніпро був учасник бойових дій АТО ООС Павло Дінець. Шановні радіослухачі, ви слухали програму «Тема дня» на українському радіо Дніпро. У ній взяли участь аспірантка кафедри української літератури Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара Юлія Резніченко, громадська діячка, поетеса, відома блогерка Дніпра Наталія Гейман, член регіональної спілки письменників Придніпров'я, письменниця і поетеса Зінаїда Грушко-Колінько і учасник бойових дій АТО ООС Павло Дінець. Ми щиро дякуємо вам, друзі, за участь у нашому ефірі. Над програмою працювали Наталя Назор і Вікторія Сидоренко. Програма «Тема дня» на українському радіо «Дніпро».